І поки весь світ готується до відкриття чемпіонату світу з футболу, вже за тиждень в Токіо готують незвичайних гравців. Як тренуються і що з того виходить, далі в сюжеті. Шестирічна Шанто – любитель поганяти м'яча. Вона грала б і за збірну Японії, на чемпіонаті в Бразилії, якби була людиною, а не морським котиком. Шанто тренується вже місяць. За цей час навчилась самостійно забивати голи у ворота. Якби тренер збірної побачив її, то, може, б навіть узяв до своєї команди. Крім Шанто, в акваріумі у Токіо тренуються і морські леви. Вони вчаться всьому, як утримувати футбольний м'яч на голові, так і стояти струнко під час виконання національного гімну Японії. Глядачів такі трюки тішать надзвичайно. Не часто можна побачити морських мешканців так близько. Це круто. Котик забиває пенальті та ще й напередодні відкриття мундіалю. Аби винагородити особливо старанних, в акваріумі створили точну копію Кубку світу. А за свою збірну на чемпіонаті вболюватимуть разом і тренери, і їхні вихованці. Олена Зоріна, Марія Биба. Новини телеканал «Інтер».